Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін, а це Олег Однороженко, історик, зараз військовий, так, один з ідеологів Азову колись. І сьогодні ми будемо говорити про війну, про історію і деконструювати російські міфи, які так впевнено вкоренилися, на жаль, і в нас, а в Росії поготів. Пане Олеже, насамперед я хотів би почати з актуального, так? Ви 3 місяці тому приблизно сказали, що Херсон буде звільнений і звільнений найближчої перспективи. Чому була така візія? Чому ви були в цьому впевнені? Ну, можу сказати, що ми знаходилися тоді, коли я якраз про це говорив. Ну, я не вказував, що ми були біля Херсона, але ми на той час були саме так, на Херсонському напрямку. І там якби було видно, що противник обмежений в логістиці. Це ще було до Керченського моста, але він вже був обмежений, коли вразили Керченське місто. Взагалі там було важко. Плюс, якби, ну, концентрація там наших військ і зарядженість наших військ, вона якби була, ну, очевидно, що це вело до такої достатньо серйозної переваги. Звичайно, вони намагалися втримувати цей плацдарм на правобережжі, плюс для них, звичайно, символічно знаково було втримання єдиного захопленого обласного центру після 24 лютого. Це дуже символічна річ була. І там ситуація, якби вона не розвивалася, вона не розвивалася на їхню користь. З часом все це йшло, якби, ну, до нашої переваги, причому такої достатньо суттєвої. Єдине, що зрозуміло, як мені здається, наше командування абсолютно грамотно чинило те, що не кидало так бездумно людей там в бій на відбиття от швидкого позицій, а власне методично просто вибивало це російське угруповання, враховуючи ще, що там насправді найбільш такі боєздатні частини, власне, армії Москви стояли, то в принципі воно давало результат. Зараз, звичайно, це оцінювати, ну, з одного боку, ми, звичайно, будемо страшенно раді, якщо в найближчій перспективі буде звільнено Херсон, але за великим рахунком Збройні Сили України могли б ще почекати пару місяців, коли б там взагалі з окупантами сталися б проблеми уже остаточні з логістикою, з підвезенням там поповнень і так далі, і ми б їх, звичайно, просто б знищили. Так, як на зараз, то здається, ну, якась частина з них врятується цією ганебною втечею, як це було і під Балаклеєю і Куп'янськом, потім під Лиманом. Ну, це така вже війна. Хотів би трішки відмотати так назад, як для вас почалася велика війна? 24 лютого? Так, так. Про повномасштабну. Ну, я перед цим жив кілька років за кордоном, викладав в університеті. І, ну, коли 24-го вранці прийшло повідомлення, що почалась війна, ну, то я сів на потяг і приїхав, вже в день був в Україні. Багато людей їхало за кордону в Україну, а не навпаки? Ну, їхали. Чоловіки? Зі мною їхало кілька хлопців, при тому, що з'ясувалося, що вони також були з Азова, тільки трохи пізніше, з 15-16 року вони служили. Ми доїхали, власне, до Львова, бо вони були львів'яни. От, вони там мені допомогли там з транспортом, і я вже, якби, добрався до Львова, потім до Києва. От, і, ну, приїхавши в Київ, то вже там почали ми знайомитися там з якимись там можливостями, як все це організовувати. Ну, зрозуміло, що передусім там збирати добровольців. Я в перший же день зустрів керівника колишнього артилерії Азова Вадима Зіньковського, Палія, і там він підтягнув там інших хлопців, і ми відразу почали створювати таке добровольче формування. От, яке там відразу, якби, стало на захист Києва. Це ми несли оборону вздовж річки Ірпінь. В обороні Києва брали участь. Ну, потім, коли, якби, загроза Києву минула, то тоді ми вже, якби, там доформатовувались, доукомплектовувалися і перебралися вже на південний напрямок.
Зрозуміло. І яка конкретно так ваша спеціалізація і те саме, в якому підрозділі батальйоні, якщо не помиляюся? Моя спеціалізація – це робота з особовим складом. Це, там, як раніше там називалося, замполітом, чи політрук, чи щось таке. Да, тут це там різні жарти з цього приводу. От, я працюю з особовим складом і зрозуміло, що, ну, патріотичне, морально такий психологічне, а насправді там морально-патріотичне таке от виховання, підтримка бійців. І цим я займався і в 14-15 році, коли був в Азові, і зараз займаюся тим самим, тільки в іншому підрозділі. Це зараз артилерія при 67-й бригаді, яка створена на основі ДУК ПС правого сектора. Ви як історик, який був за кордоном, так викладав, ви розуміли, що рано чи пізно прийде цей момент, коли буде оця повномасштабна війна? Ну, звичайно, я розумію, можу навіть розказати таку якось, ну, вона може не смішна історія, але така трохи специфічна. В 11-му році я був запрошений на Бандерштат. Ну, фестиваль в Луцьку, та, якби, де збирається патріотична публіка. І я, власне, говорив, в мене була лекція про перспективи російсько-української війни, до чого треба готуватися. Ну, говорив про те, що якби неминуче, власне, там вскривав ту середину підноготного путінського режиму, що ясно, що там ставка була на СССР 2.0. І, ну, таке сприйняття моєї лекції було дуже неоднозначне. Ну, я не можу сказати, що мене там прямо ж освистали, але йшло до того. Тобто, ну, він говорили, що молоді чоловічі, ми, звичайно, якби там патріоти всі, але, ну, 21 століття. Мовляв, не треба нагнітати. Да, не треба нагнітати, це ви собі там щось накручуєте, надумаєте і так далі. А потім вже в 14-му році я поїхав знову ж таки на Бандерштат, теж мене запросили організатори. От, і я прочитав рівно ту ж саму лекцію, практично перед тією ж самою аудиторією, вже її сприйняття було трохи інше. Тому, якби, ну, це очевидна річ. Ну, рано чи пізно це мало відбутися. Єдине, що я насправді не думав, що це відбудеться прямо зараз. Тому що Путін явно вибрав саме незручний момент для оцього. А чому? Чому цей момент? Я можу пояснити, тому що Україна ніколи за весь час свого 30-літнього існування як незалежної держави, вона не була наскільки от не було от рівня патріотичного от, розуміння, сконсолідованості, піднесеності. Це попри там наші політичні розбірки, але видно, що от суспільство в нас достатньо патріотичне і готове до такого спротиву. Ну, це якщо от дивитися на Україну об'єктивно із середини, то видно було, що да, ну, в Україні достатньо сильне громадянське суспільство, достатньо сильні патріотичні настрої і так далі. Якщо, знову ж таки, подивитися об'єктивно на Росію, ніколи Росія не була в такому поганому стані от з суто військової точки зору. Попри цю показуху з ракетами постійно? Звичайно, вони себе заколисували показухою, вони себе заколисували і саме увірували в ці ось свої пропагандистські штампи про другу армію світу і так далі, але об'єктивно дивлячись, ну, було незрозуміло, яким ресурсом вони мали. Ну, 150-200-тисячний контингент на кордоні, який, ну, незрозуміло, як мотивований, незрозуміло, як там. Ну, він не був озброєний суцільно там новою зброєю. Вони ж не провели нормальної модернізації. Тобто зараз вони там розконсервують танки там ледочини повоєнного періоду, там 50-60-літні давнини, але в них і ті танки, на які вони відразу наступали, там не сказати, що там це суцільно була нова техніка. Ну, тобто це така історія про потьомкінські села, тільки так, військ, ну, пропаганда, так, в тому її, власне, і небезпека, що пропаганда це такий продукт, який рано чи пізно ти починаєш споживати сам. І вони це споживали роками, і вони себе накрутили на ту ситуацію, в них абсолютно була неправильна картинка в голові. До речі, в них і зараз неправильна картинка в голові. Вони не розуміють кондиції українського суспільства, вони не розуміють кондиції
позиції власного російського суспільства. Я не беруся оцінювати, яка там насправді ситуація в Росії, я не наскільки добре знаю, але можу вам сказати от таку річ. Я, як ну, історик, який ну, цікавився, ясно, що поточною політикою і там історію сучасності, ну, що за великим рахунком політологія. Я з 90-х років якось от, ну, моніторив і вивчав те, що от писали от російські історики, публіцисти, політологи. От як вони собі уявляли нашу країну, перспективи от відновлення цього імперського утворення, там, чи СРСР, чи Російської імперії і так далі. І можу сказати, що от в 90-х роках вони більш-менш адекватно оцінювали ситуацію в Україні. Були зроблені достатньо серйозні дослідження, проведено от аналіз, там навіть то соціологічні та польові такі от були. Йдеться про більш-менш науковий. Це наукове, це суто наукове. І от вони створили от таку картинку, що да, Україна, це ну так як воно насправді десь і було в 90-х роках, що активно громадян дуже небагато. Громадянського суспільства як такого немає. Ну от людей, які б активно приймали участь там в політичній сфері, там в громадянській і так далі. Тобто всі були заклопотані своїми інтересами. Рівень патріотизму був достатньо такий посередній, то в основному захід України, навіть в центрі України це було ну, активної якоїсь там політичної діяльності, особливо на таких от незалежницьких патріотичних засадах. Ну це якісь там маргінальні структури. От. І вони якби це оцінювали, що плюс величезні прорадянські такі ностальгійні настрої, які були характерні, мабуть, для більшості населення. Вони їх, правда, сприймали чомусь, що це проросійські настрої, хоча насправді прорадянські настрої, проросійські – це дуже різні речі. Але більш-менш вони правильно оцінювали. Але потім що відбулося? Вони цю картину змалювали. Скрізь її протранслювали, протиражували, і далі вони її не змінювали. А вибачте, з 90-х років, от з часів там, ну це перша от каденція Кучми, до сьогодні пройшло фактично, ну у нас вже четверта епоха фактично. Тобто у нас було то, що до помаранчевої революції, це одне. Те, що після помаранчевої і до 14-го року, це інше. Те, що після 14-го, це ще зовсім інше. У нас абсолютно змінилася от система. А вони так само далі думають, вони дивляться на ці карти там голосувань, як от голосували в 91-му Кравчук і Чорновіл. Вони собі уявляють, що от більш-менш патріотичні настрої – це три галицькі області, а все решта – це Україна, яка от чекає… Руського міра. Коли прийдуть російські війська і так далі. Вони ж то насправді, ну, розумієте, ми ну, так дивимося і розуміємо, що ну, да, на Донбасі там є певна частина населення, яка от проросійська. Але вже питання по Харківській там, чи Херсонській області, це вже дуже велике, це ну, дуже невелика кількість населення. І цього зовсім немає в Сумській Чернігівській області. А вони, заходячи в Чернігівську, Сумську, Київську область, вони сподівалися, що тут їх будуть ну, реально з рушниками зустрічати. А там цих настроїв, ну, їх, в принципі, якби в 90-х насправді не було, бо була прорадянська ностальгія, і вони її неправильно інтерпретували, що це люди очікують Росію. А вони ну, ностальгували, справді, за якимись там мінімальними тими радянськими соцгарантіями. І не більше того, ніяких там проросійських настроїв не було. Але зараз ну, цього близько взагалі немає, ну це ну, просто якісь там на цілу область там, може знайтися там, буквально там, десяток якихось там людей, яких вони могли там залучити до якоїсь там діяльності. А в голові у них сиділа картина, що тут якби ну, розрознені банди бандерівців-націоналістів, а все населення воно насправді тільки чекає, що от зайдуть російські війська. Тому для них, звичайно, це був шок. І оці всі ексеси, які відбулися потім, да, це наслідок от цього шока, що справді вони ж цим накачували і своїх громадян, що якби тут Україна тільки чекає, що от звільнитися з-під натівського чобота, чи з-під чого там мало б звільняти там Росія, Україну. От. І коли вони побачили, що картина зовсім інша, ну це ж відомі ці ж всі ж переговори, коли там вони в розпачі, що та нас справді тут не чекають. Та тут насправді зовсім
люди, які ну, проклинають там і все, і стріляють, і дають відсіч. І ясно, що для них це було ну, абсолютно так. А це наслідок от такої суто ну, стратегічно-інтелектуальної помилки, коли вони самі собі створювали цю картину. І потім вони 20 років якби от спиралися на ті от старі свої уявлення, що ж себе являє Україна. З іншого боку, ну якби ну воно це, як на мене, природньо сталося, бо насправді в Росії якихось таких суттєвих змін же ж не відбулося. Тому вони і сприймали, що і в Україні десь от відбуваються ті ж самі процеси, що насправді, ну от як там от Союз розвалився, то в принципі от в Україні такі ж настрої залишилися. А насправді, ну та Україна зовсім інша держава, інша країна, ніж Росія. І зрозуміло, що тут процеси зовсім по-іншому. З іншого боку, це для нас зіграло надзвичайно позитивну роль, тому що ці їхні стратегічні прорахунки, вони дали нам можливості ну, їх якби достойно зустріти. Бо якби вони ну, розуміли реальну ситуацію, то я думаю, вони б сконцентрували б відразу десь мільйону-півтора мільйону армії, тоді б тільки починало вторгнення. Тоді б, звичайно, було набагато важче. Яка вона, от, власне, ця армія? От ви в обличчя бачите цього ворога, ви з ним на полі бою зустрічаєтесь. Що таке російський солдат? Напевно, навіть так. Ця армія радянська. Вони, заходячи в Україну, вони планували, вони насправді, знаєте, російська армія, ну це і радянська армія цим відзначалася, вони не дуже вміють в якісь, якусь от ініціативу чи якісь придумувати ноу-хау. Вони беруть якісь от зразки, пробують, як працює, воно не працює. Якщо воно працює, вони потім це настійливо косплеять. В 20 столітті у них було два таких вдалих досвіда, як проводити військові кампанії. Це військова кампанія такого от швидкого бліцкригу спецоперація, типу Прага 68 рік. Чи Будапешт 56-й, коли вони вводять великий контингент, придушують, встановлюють владу і дуже швидко це відбувається. Або це, зрозуміло, Друга світова війна з усіма якби, підходами і так далі. Чечню і Сирію вони брали? Чечня і Сирія, ну, за великим рахунком, в Чечні вони якраз пробували Прагу 68-го року. Потім, коли не вийшла, ну це перша чеченська війна, коли вони намагалися швидко війти, ну так як вони от загнали ті танкові колони на в грози на площу Мінутка і так далі, то другу чеченську війну вони вже провадили за технологіями Другої світової війни, тобто коврові бомбардування, повністю от вогняний вал, знесення всього і вся, живого старання на землі. Шляху і так далі. В Сирії, ну, якби приблизно те ж саме. Ну, просто, що якби Сирія це трошки специфічно, бо там обмежений контингент, там більше якби методи, які вони в Афгані використовували. В Україні вони від початку, що вже слідує, якраз називають, вони все точно, якщо до цього уважно ставитися. Вони це недаремно назвали спецоперацією. Бо вони планували, що це буде справді трьохденна спецоперація. І це не жарт. Як Прага 68 рік. Так само висадиться десант з блакитними ООНовськими беретами, захоплять стратегічні об'єкти, арештують державне керівництво, потім туди зайдуть танкові колони, Росгвардія, да, Янукович приїде замість Дубчика, і все буде як в Чехії 68 року. Коли це не вийшло, їм знадобився певний час на те, щоб зрозуміти, що да, воно не виходить, і вони тоді почали косплеїти Другу світову війну з таким от масованим наступом, лежити там на кожу, за кожну висотку на безіменній висоті там просто тисячі і тисячі бійців, ці всі безтолкові штурми, як за шаблоном. І ну, от вони досі проводять таку війну, Другу світову. Ну, треба їм показати, якби, що як пражська ця
кампанія вона може бути невдалою, так і досвід Другої світової війни він теж може бути невдалий. Вони насправді косплеють. Перебудуватися вони не можуть, тому що російська державна машина вона не заточена під те, щоб перебудовуватися. Вони можуть тільки гнути свою лінію до самого повного виснаження. Вони просто дійдуть до нуля використання ресурсів, але вони не змінять свої тактики. Ви тільки що говорили, що ми маємо їм показати так, поразку. Мені здається, що Росія концептуально, по суті, вже програла, насправді. Тільки скільки це ще може тривати, аби вона виснажилася, машина? Ну, це має тримати скільки буде потрібно, тому що наскільки їхнього ресурсу вистачить, у них великий запас ресурсу, це треба розуміти. Війна буде довго тривала, це треба об'єктивно на це налаштовуватися. Ні, звичайно, вона може припинитися насправді в будь-який момент, це залежить від різних обставин. Але якщо не буде якихось приємних сюрпризів і несподіванок, в вигляді несподіваної смерті Путіна, наприклад, це зрозуміло, воно обвалить відразу цю державну машину, це тут гарантовано, тому що так російська державна модель, якщо зникає перша особа, певний час буде однозначно криза, перерозподіл ресурсів, впливів і так далі, і там вона не буде здатна на якісь активні дії значну кількість років. Але сподіватися на такі речі не варто, тому якщо ми беремо варіант такий без сюрпризів, то це довготривала виснажлива боротьба, де вони будуть намагатися виснажити нас і колективний Захід. А ми, відповідно, маємо працювати на те, щоб виснажилися вони. Прецеденти такі в російській історії були. Вони себе виснажили в часи Івана Грозного, коли Московія знелюднила практично тотально, і вони погрузилися на десятиліття в так звану смуту, коли козаки і наші польські друзі сиділи залогою на Кремлі. Вони виснажились під час Першої світової війни, достатньо серйозно, що завершилося серією революцій. Вони виснажилися під час Холодної війни. Хто там жив в пізньому Радянському Союзі, пам'ятає всю цю проблему з тотальним дефіцитом і з таким повною апатією населення. Це було виснаження. Виснаження може відбутися по різних напрямках. Це не обов'язково може бути військове виснаження. Це може бути моральне виснаження під час Холодної війни. Але вони мають дійти до такої точки, коли вони вже просто не спроможні. Вони будуть далі хотіти насправді будувати велику державу. Але вони будуть виснажені, вони просто фізично будуть неспроможні це робити. Наша задача – довести їх до такого стану. У мене є два уточнюючі питання по цій, власне, тезі. Перше, чи умовний відхід Путіна, так, це не буде дорівнювати, що буде Путін 2.0? Тобто, що це, по суті, буде те саме? Воно не буде так, тому що влада в Росії, вона завжди дуже персоніфікована. Класичний приклад, який всі наводять, який всі знають. Смерть Сталіна. В політбюро у Сталіна сиділи людожери не менше, ніж сам Сталін. Угу. Але вже сама логіка того, що це інші люди, це інші стосунки між цими людьми, певні конфлікти. Там, наприклад, тут Берія. Він же ж відразу взяв курс на таку серйозну зміну і внутрішньої, і зовнішньої політики, прибрати оці репресивну складову і тому подібні, хоча Берія. Один з творців взагалі всього цього жаху, який в Радянському Союзі відбувався. Він програв боротьбу, там Маленков, потім Хрущов і так далі. Це люди, в принципі, того ж самого стилю мислення, що Сталін. Але вони продовжили цю політику, тому що вони побачили в цьому шанс десь щось перебудувати, адаптувати до власних потреб. Плюс, конфігурація самої владної команди була інша. Вона відразу стала інша. Знову ж, тут же зараз ці розмови про те, приємник, яка буде конфігурація владних повноважень. Це буде повна перекройка, може це і залишаться ті ж самі люди, але вони однозначно перерозподілять ці ролі. Хтось постраждає однозначно.
Ну, там, наприклад, Рамзан Ахматович постраждає однозначно, це, мені здається, при будь-яких розкладах. Ну, якщо тільки, я не знаю, що там, ну, якесь там диво трапиться і складуться так зірки, що от у нього щось вийде. От. Інші люди теж, якби, ну, вони, ясно, що не будуються в цю нову команду. Але, насправді, як ця нова команда складеться, невідомо. Але на це підуть роки. І ясно, що в ці роки, поки буде вони зайняті вирішенням задачі номер один – збереження цієї колективної влади над Росією, і друге – над тим, щоб позбутися конкурентів і перерозподілити ці повноваження, це підуть роки. І ясно, що там не буде задача стояти якоїсь зовнішньої експансії. Ви також згадали про смуту, про Першу світову, врешті-решт Афганістан. Оцей міф про те, що Росія не програє війни. Можете його дещо деконструювати? Ні, так тут деконструювати особливо нічого. Росія в більшості програє війни. Проблема тільки в тому, що Росія має справу з дуже специфічними сусідами, які надзвичайно гуманні і не намагаються якби Росію там насправді знищити. Бо насправді ні в кого такої задачі ніколи не стояло. Насправді цю проблему, як Росія, програючи війни в більшості своїй, але вона поза тим весь час розширювала свої території, описано в чудовій книжці Едварда Кінана «Російські політичні міфи». От, раджу почитати, вона, здається, є у відкритому доступі, але якщо ні, то можна придбати. Там особливо прошу звернути увагу на така його стаття, називається «Московська політична культура». От як влаштована от кухня московської влади, і вона не змінюється на протязі, ну, вже можна сказати, 600-700 років. От вона, як от вона склалася в часи от перших там великих князів московських, володимирських, потім московських, так вона от і функціонує. Від Івана III, ну, насправді, може, від Івана Калігти, от ця система так і працює. По-перше, ця система, яка дуже замкнена. От це не винесення сора із ізби, це якби от російська фішка, вони цим дуже так спостерігають, щоб для іноземців не було зрозуміло, як вся ця кухня працює. По-друге, вони якби працюють над, ну, можна навіть сказати, дресируванням населення, щоб населення було апатичне і було таким собі пластиліном, з якого можна виліплювати будь-що. Тобто ми ж от бачимо, як поводить себе російський солдат, який там, ну, не дуже там протестує, не дуже і може виконувати будь-які безглузді накази, але з іншого боку російське населення в цілому так себе поводить. Тобто ці абсолютно мізерні, мінімальні акції протесту. Ні, вони є, але це зовсім-зовсім не ті масштаби, які могли б бути в будь-якій європейській країні та, чи там в Україні. Це вражаюча от різниця. Тобто це дуже покірне населення і це надзвичайно самовпевнена еліта, яка має абсолютну владу над цим населенням і може якби робити будь-які надзвичайно великі помилки, стратегічні помилки і врешті-решт все одно залишатися при владі. Ну, наприклад, знову ж таки, класичний такий епізод, як початок війни з Німеччиною в 41-му році, коли Сталін, ну, думав, що його прийдуть арештовувати і за оці всі там провалену, ну, фактично зовнішню політику і так далі, ну ні, тим не менше. Якщо не помиляюсь, він тоді десь забухав, да, він, втік звичайно, десь на дачу. Два тижні на дачі і все інше. Да, але виявилось, що от російська машина, вона працює так. Тобто ти можеш наробити будь-які помилки, покласти там ці мільйонні армії, але тим не менше народ тебе далі буде підтримувати. І це ніяк... Тому це зараз наше сподівання на те, що от їхні втрати, вони призведуть до того, що почнуться якісь там протести. Це не так відбудеться. У них просто фізично мають залишитися люди, які готові йти в армію. От вони мають фізично виснажитися, а не те, що в них там от щось зміниться. Ні, ну воно зміниться, звичайно, ну, будуть приходити гроби, будуть приходити похоронки, люди будуть, ясно, що
не в великому там захваті від цього, але йти з вилами на Кремль вони при цьому теж не будуть. Це теж треба, ну, чітко розуміти, усвідомлювати. І далі в чому проблема? Користуючись такою масою, яка безропотно йде на будь-які жертви, можу постійно наступати на сусідів. І, відповідно, коли сусіди дають відсіч, можна що? Відкотитися, почекати, дочекатися того моменту, коли сусіди ослабнуть, і користатися слабкості сусідів. Росія, що б вона там про себе не уявляла, це не держава хижак, це держава панщик, яка користується з того, що от сусіди слабнуть, і вони їх приєднують якби в той час, коли вони справді ослаблені. Вони завжди чекають такої слушної нагоди, і тоді вже впиваються всіми засобами, і тоді вже не дають жодної пощади. Ну, наприклад, от візьмемо польсько-російські стосунки. Були спочатку війни з Великим князівством Литовським, Річчю Посполитою, і насправді, якщо подивитися оці всі взаємини там за, ну, фактично там 300 років, то Литовсько-Руська держава, Польсько-Литовська держава, Річ Посполита, вона набагато частіше перемагала Московію і Російську імперію. Але врешті-решт вся Річ Посполита практично опинилася, була приєднана до складу Російської імперії. Чому? Тому що Росія дочекалася оцього періоду історичного послаблення Речі Посполитої, коли вони почали тільки робити реформи, почалася відбуватися трансформація суспільства. В такому послабленому стані вони перший поділ Речі Посполитої взагалі відбувся без жодного пострілу. Вони просто скористалися повним ослабленням. З іншого боку, ну, не будемо там ходити далеко, задамося питанням, а чому відбулося приєднання Криму саме 20 лютого 2014 року? А тому що це фактично єдина дата в календарі, якщо ми подивимося, коли в Україні був повний параліч влади. Тобто, я не пам'ятаю, хтось там говорив, що Росія просто скористалася з непритомного стану України і просто викрила у України барсетку в вигляді Крима. Ну, це от класична от така схема поведінки Росії. Насправді, якщо ми подивимося цю історію взаємин Росії з сусідами, це їхня звичайна поведінка. Тобто вони не нападали. До 20 лютого вони не проводили такої от акції, ну, спробували на Донбасі, але якби там не вийшло повною мірою. А в Криму вони скористалися от саме в цей час. Тому що в Україні був параліч влади, був перехідний такий період, коли вже Януковича не було, Верховна Рада ще якби не перебрала на це повноваження. І вони саме от в цей час вклинулися. Вони завжди так діють. Чому вони зараз здійснили напад? В мене є пояснення, чому це відбулося. Я можу сказати, що, абстрагуючись від оцінок цих політичних діячів, але я можу точно сказати, що якби в Америці був президент Трамп, а в Україні був президент Порошенко, вони б не наважилися на такий напад. І питання не в тому, що Байден чи Зеленський, вони слабкіші, ніж Трамп і Порошенко відповідно. Я ж кажу, тут треба взагалі від цього абстрагуватися. Проблема в тому, що Росія так сприймала. Вона Зеленського сприймала як клоуна, який ні на що не здатний, а Трампа, Байдена, як старого дідуся, який позорно здав Афганістан. До речі, оця вся катавасія з Афганістаном американська, вона дуже підштовхнула Росію до того, що щоб якби зрозуміти, що, ну, Америка ні на що не здатна. А виявилося, що вони, ну, вони мали помилитися, зрозуміло, тому що, ну, при чому тут Байден, при чому тут Зеленський, якби вони самі по собі виявилися здатні на опір і рішучі дії. Але, вибачте, ну, американська державна машина і українське суспільство зовсім не в тих кондиціях, щоб якби підняти руки вгору і здатися. Зрозуміло, вони в цьому плані прорахувалися. Але вони, власне, от оцінювали ситуацію саме так, що в Україні державної влади не існує, там якісь там, ну, ці ж всі ж проговорювання про наркомана, клоуна і так далі, це ж ми ж розуміємо. Вони це справді думали, вони сприймали так, що це просто
там ганчірка, яку просто зайдуть в Україну, витруть ноги і на тому все закінчиться. Те ж саме ставлення ж там, ну, якби до Байдена, до адміністрації, ну, еліти Сполучених Штатів, що да, це вони там проковтують все, що завгодно. І це якби їх, ну, от спонукало до таких дій. Ну, насправді ж там один же з російських там чільних політиків думських, він же ж проговорився, сказали, що Захід ввів нас в оману, і Україна, прикинувшися слабкими, чим змусили нас на них напасти. Ну, да, звичайно, це правда. Добре, а якщо подумати, от як ви особисто так тоді сприймали Зеленського до війни, хіба дуже по-іншому? Я не кажу про те, що все здаємося, але ідеологічно в будь-якому разі Зеленський був іншим. Ну, питання не в ідеологічно, то, що він був інший. Звичайно, Зеленський людина набагато слабша за своїми кондиціями, ніж Порошенко. Просто, ну, в силу якби підготовки і політичного досвіду, ну, це очевидні речі. Абсолютно так. Питання в тому, що якби Зеленський, він з одного боку якби і не показував якихось таких задатків. З іншого боку, розумієте, що відбулося з початком війни? Це ж відбулося насправді не тільки з Зеленським, а це такий синдром, який, ну, можу окреслити як синдром неофіта. От людина, вона, опиняючись в інших обставинах, вона відкидає той свій попередній бекграунд і починає робити дуже для неї незвичні речі. Ну, неофіти, знаєте, це от людина, яка приймає нову віру, так. І вона починає бути прихильникам такої віри набагато щирішим, ніж люди, які, ну, до того прийшли довго, тривалий шлях, чи успадкували і так далі. Це апостол Павло, так, ідеальний так, приклад. Звичайно, звичайно, да, це ж якраз такий класичний приклад. Тому саме тут, ну, Зеленський, я вірю, що він десь от сподівався, що, ну, десь з Путіним домовитись, десь якісь, ну, він це сприймав якби з своєї цього, ну, радянського, пострадянського бекграунду. Тобто людина з такої радянської інтелігентської родини, яка от мислила в таких категоріях, справді, от, що ребята, давайте жити дружно і тому подібне. От, ну, апелював до якоїсь частини українського електорату з цим. На тому, якби, став президентом. Але коли ситуація радикально змінилася, то тут, от ми маємо класичний ефект неофіта, коли людина просто змінює не те, що там риторику, вона явно змінює, якби, і підходи, і сприйняття от ситуації, і так далі. З іншого боку, хочу нагадати, що, ну, вибачте, а Петро Олексійович Порошенко в 2014 році, в першому турі президентських виборів, з якими гаслами перемагав? Закінчимо війну за два за тижні. За два-три тижні. Так, все, ми владнаємо, виберіть мене президентом, ми, якби, все дуже швидко владнаємо. Ну, Петру Олексійовичу знадобилося фактично там кілька місяців, щоб зрозуміти, ну, але там набагато більший політичний досвід, що, ну, це не та, якби, не той партнер для переговорів, з яким можу домовлятися про що. Тому що коли почалися, якби, ну, Мінськ-1, якби, я думаю, його багато чого отверзив. Коли вже росіяни, зазнаючи поразку цими своїми неформальними бандформуваннями, вони просто ввели регулярні частини, як от Іловайськ і так далі. От Іловайськ, перший Мінськ, він багато що розстав це. І вже, якби, Порошенко проводив таку політику, яка була спрямована, ну, якби, на те, щоб організувати оборону. Ну, Зеленському на це знадобилося більше часу, але зрозуміло, що, якби, там трохи не той політичний досвід. Але я думаю, що ми всі прекрасно побачили, що більш-менш, там, ну, абстрагуючись в яких-то таких там другорядних моментів, більш-менш висновки зроблені правильні. Що тут, ну, я маю на увазі стратегічно, що треба чинити спротив. І цей спротив має бути максимально сконцентрований, жодних яких-то таких поступок серйозних робити не слід. І треба вижимати максимально з цієї ситуації. Олеже, ви говорили також про те, що Росія – це такий падальщик, який відкатується, прокатується, відкатується, прокатується. Що нам робити з цим? От
На це теж є відповідь, але це, на жаль, не залежить тільки від України. Вся політична система Росії, вона збудована на тому, що чому вона має успіх зі своїми сусідами. Тому що коли Росія програє, вона просто програє і якби залишається при своїх. Вона не втрачає там величезні шматки території, її там не окуповують. І вона просто, ну, програвши війну, тобто, розумієте, це як от, не знаю, там грав якусь азарт, ну, от, Росія грає в таку собі азартну гру. Коли вона виграє, вона забирає все, а коли вона програє, то кожен залишається при своїх. Ну, я маю, власне, це на увазі. Чи не потрібно її подрібнювати? І, власне, тут на Заході має прийти усвідомлення, що залишати Росію в тому стані, от що зараз ми відіб'ємось від Росії, утерли з чола піт і сказали, фу, слава Богу, відбилися, Росія заспокоєна і продовжуємо жити своїм життям. Да, Росія заспокоїться, але через 20 років буде рівно те ж саме. Будуть відновлювати СРСР 3.0, Російську імперію 5.0, чи щось такого плану. Тому, звичайно, з Росією вирішувати ситуацію треба кардинально. По-перше, Росія має ганебно програти цю війну. І вона має її настільки ганебно програти, щоб це було приниження для всього російського населення. Вони мають відчути це приниження от індивідуально кожен з них, так як відчула це Німеччина. Тоді це буде катарсис. І війна має бути ними проіграна саме в такий спосіб. Мені здається, що якраз щодо цього певне розуміння на Заході є, і я сподіваюся, що в Україні воно буде. Що війну треба не просто виграти, відбитися, давайте викинемо за кордони, а має бути завдана така поразка, яка для них буде, ну, таким клеймом на дуже-дуже багато років, коли вони зрозуміють, що війну можна програти катастрофічно і з дуже поганими наслідками. От Німеччина, наприклад. Німеччина до Другої світової війни не програвала отак війни з тріском. Ну, жодної війни Німеччина не програвала так, щоб вона була цілком окупована. От всю там тисячолітню історію Німеччини. Вони або вигравали війни, або якщо вони програвали, то в принципі просто... Мали свій Лебенсраум. Да, вони просто знову ужималися до своїх природних кордонів і все. Потім знову починали експансію. Уже коли ось вони нарешті отримали от серйозну таку поразку, яка закінчилась от таким тотальним приниженням, от зараз в Німеччині, да, інші настрої. От Росія має отримати те ж саме. Разом з тим Росія, звичайно, має бути поділена. Це тут просто без варіантів. Тому що Росія – це неприродний конгломерат народів і регіонів. І це йдеться не тільки там про Північний Кавказ, про там Поволжя, а і про інший регіон. Далекий Схід, Сибір і так далі. Це має бути впорядковано зовсім по-іншому. Тобто Росія має перестати існувати як така от державна машина, яка опирається на абсолютно пасивне покорне населення, яке можна гнати мільйонами на завоювання чужих територій, не рахуватися з поразками. І, звичайно, сама Центральна Росія, яка, власне, є от живленням цього всього, вона має бути перебудована політично. Оця державна модель московська, вона має бути знищена. І тут треба працювати, знову ж таки, як би це там зараз воно не дуже популярне, треба працювати з російською опозицією і інтелектуальними елітами, які б мали самі виробити таку модель, щоб Росія базувалася на зовсім іншому, ну, Московія, власне, ця центральна Росія, вона мала б базуватися на зовсім іншим принципу впорядкування. Тому що державна машина, вона завжди випрацьовує у ті механізми, які призводять до постійної агресії. Якщо ця державна машина буде зламана, і в принципі в Росії є до чого апелювати, можна вже апелювати не тільки там до досвіду Великого князівства Московського і всіх цих царів і князів тиранів, може апелювати до Новгорода, може апелювати до традицій там Пскова, інших там князівств, там до козацької складової, що якби теж, ну, дає якісь певні механізми, як уявити Росію без усього імперського синдрому.
Тобто цей імперський синдром, він має бути так чи інакше, він має бути вирваний. Тоді ми отримаємо якби достатньо притомного і безпечного сусіда. У мене є два питання щодо цього. Перше, ви казали, що потрібен опиратись чи співпрацювати з людьми радше, які готові до цього. Я не знаю жодного росіянина, який готовий, щоб Росія була, це умовно кажучи, Московія. Інше, щоб поділити Росію, я так розумію, що потрібно дійти до Кремля. Я не переконаний, а там вже демілітаризація, денуклеаризація, перепрошую. Я просто не переконаний, чи Захід піде на це. Ну, власне, тут хто має пояснити це Заходу? Захід мислить своїх прагматичних. Захід – це дуже прагматична сутність. Коли почалася в 2014 році війна з Росією, то те, що називалося в Росії, ну, право-патріотичним чи націоналістичним середовищем, воно розділилося приблизно 50 на 50. Як це не дивно. І справді частина стала на такі імперські позиції, а частина людей або проводила акції в Росії, або багато хто переїхав воювати на територію України. Ну, наприклад, в Азові 14-го року десятки людей, громадян Російської Федерації воювали. Зараз воюють теж Росія. Ну, і зараз є, і це зараз набагато більш масове. Це в основному люди з націоналістичними правими поглядами, вони якраз, ну, у них націоналізм в повному сенсі слова, тобто вони хочуть якби кращого майбутнього для своєї нації, ну там чи московської, там чи російської, чи великоросійської, як це по-різному називати. Uh-huh. Тому вони якби бачать, що імперія – це тягар, імперська машина – це тягар, який якби висить гирями на ногах власне от, російського народу, ну слов'янського, скажімо так, населення Росії. І відповідно, вони виробляють інше. Воно на інтелектуальному рівні достатньо непогано представлено. Є класичні праці професора Хомякова, який, власне, чи, наприклад, там Олексія Шарапаєва, достатньо відомого мислителя і письменника російського. І там, якби, концепція ця, вона достатньо ґрунтовна. Більше того, в Росії було цілий ряд політичних партій і сил, які стояли на цих позиціях. Це російські націоналісти, які, власне, говорили про те, що треба відмовитися від національних окраїн, відмовитися від імперського спадку і будувати, власне, національну державу за зразком України. Вони дуже багато в чому, вони орієнтувалися на Україну чи Польщу. І, власне, от будувати її на таких же принципах. Демократичних, якби національних, тобто створювати національну державу, а не бути от таким якби просто гноєм для реалізації імперських проєктів, імперських еліт. Тому що в цих імперських проєктах зацікавлено тільки вузький прошарок імперських еліт, які роблять все можливе для того, щоб розпропагувати населення і погнати їх на чергову бойню. Тому насправді там є така візія. Зрозуміло, що ну, вона не можна сказати, що це має якусь там масову підтримку, але вона є. І тому якби працювати там насправді є з ким. Це знову ж таки питання не про ці всі там набивши оскомини пошуки хороших русських там, чи плохих русських і так далі. Просто ну, треба, якщо щось виробляти, треба об'єктивно дивитися на ситуацію. І треба розуміти зсередини. Про те, що якби... У нас з цим дуже погано, я навіть абстрагуючись від росіян, можу сказати, що... А яка у нас візія, наприклад, щодо поневолених народів Росії? От, Бурятія, Тува, Північний Кавказ, Калмикія і так далі. Ми знаємо, з ким там працювати? Ну, от ви говорили перед передачею, що от спілкувалися з чеченським представником чеченської діаспори, які ясно, що вони проукраїнські, вони антикадирівські, вони антиросійські і так далі. Але ми максимум, що знаємо, це, власне, і то не дуже добре, це, власне, от про внутрішні ці процеси там в чеченському середовищі. Ну, тільки тому, що у нас велика чеченська діаспора, вони справді активно беруть участь в нашій збройній боротьбі. Ясно, що вони якось доносять інформацію, а по інших народах у нас є інформація. От, яка ситуація в Поволжі, от, в Татарстані, в Башкірії, в Мордовії? Там, я так розумію, ну, принаймні, слухаючи там наших там речників, що там зеленого поняття немає.
А як працювати з цими речами, як послаблювати Росію зсередини, як якби планувати перебудову Росію на якихось там інших засадах, якщо не розуміти у цих елементарних речей? А там дуже відмінна ситуація. От Дагестан. Дагестан – це близько, ну, це 40 народів. І там дуже різні настрої серед цих народів. Треба хоча б приблизно собі уявляти, а з чим ми маємо справу, коли ми дійдемо до того, що у нас, ну добре, у нас випаде можливість якось вплинути на те, щоб Росію якось переформатувати по-іншому. А ми знаємо, як це робити? Чи ми не знаємо? Ну, я думаю, що ми не знаємо. І нам треба робити дуже великі зусилля, наукові, інтелектуальні, дипломатичні, для того, щоб якби виробити якусь, принаймні, об'єктивне, притомне бачення, що таке Росія і як з ним працювати. І тут є чудовий приклад. Історичний, український, це те, що ОУН, яку найбільшу організацію, створила для от вирішення таких задач. Антибільшовицький блок народів. Вже в самій назві відображено, що хотіла ОУН, як вона бачила свою місію. І справді вона співпрацювала з не тільки з народами Російської Федерації, з народами якби всього СРСР, із Закавказьєм, із Середньою Азією, із Прибалтією, ну, з країнами Балтії, для того, щоб виробити, яким чином можна протидіяти Радянському Союзу. Так це робилося в діаспорі, це робилося якби, ну, фактично на ентузіазмі. А зараз ми маємо державну машину, державний апарат, який мав би це робити. У нас є академічні інституції, у нас є навчальні заклади, де все це треба якби проговорювати, створювати у цю візію і далі застосовувати на практиці. Тоді можна боротися, да, з цим монстром. У мене є питання до вас. Ви за кордоном були, так, якби до вас підійшли за кордоном, сказали, слухайте, поясніть мені буквально за хвилину, а чому Україна і Росія – це різні народи? Путін каже, що це той самий народ, ви часто говорите теж російською мовою, врешті-решт православ'я. Ну, Україна і Росія – це зовсім різні народи, тому що в нас не тільки походження різне, в нас різна державна, у нас різний державний досвід, у нас різний суспільний досвід. Ми розвивалися як суспільство, яке завжди прагнуло свободи, де свобода, воля – це був найбільший ідеал. І тут проблема не в тому, що у нас навіть росіяни етнічні, які живуть в Україні, але які сприймають цю нашу ідею, вони, як відомо, і масово воюють в українській армії, і чинять спротив російській агресії, і зараз ще й масово переходять на українську мову, аби тільки не асоціюватися з Росією. Можу розказати про нашого командиру цікаву історію, чи то він, ну, по батько він росіянин, ну, як сибиряк. От, то він в 14-му році написав такий пост, що каже: не хочу бачити москалів, тому побив всі дзеркала в будинку. Це якби така історія. Але якби тут питання такого досвіду. В Росії діє зовсім інша система політичної культури і світоглядних пріоритетів. Це спокон віків. Це виробилася ця система внаслідок монгольської якби окупації, те, що називалося монгольські іго, московські великі князі, вони, власне, перейняли цю монгольську модель, яка повністю відокремлює еліту від населення. І з населення вони всіми засобами роблять оцей пластилін. І суспільство вкладають в голови через різні канали, через церкву, тепер через Russia Today і засоби масової інформації, про те, що найбільший пріоритет є державна імперська велич, тобто, грубо кажучи, щоб руський сапог бив помит в Індійському океані і топтав там пампаси Южної Америки. Оце якби їхній пріоритет. І тому якби люди, які поглинені цією матрицею, вони от мислять в таких категоріях. І це знову ж таки безвідносно до того, чи це є етнічні росіяни, бо серед адептів цієї ідеї є купа етнічних українців.
Ну, от брати Ковальчуки, які за загальним визнанням мають найбільший вплив на Путіна. Вони етнічні українці. Чи Матвієнко? Матвієнко, так. Це купа людей. Тобто люди мислять такими пріоритетами. Україна – це зовсім інше світоглядне бачення. Це зовсім інше світосприйняття, ніж Росія. Це зовсім інші державні проекти, це зовсім інше влаштування суспільства. І, відповідно, пріоритети. Для нас це є абсолютна свобода, для них це є абсолютне підкорення державної машини і виконання всіх її забаганок для того, щоб ця державна машина поширилась на максимально великі території. Тут просто абсолютно різно задані напрямки. Тому те, що можна назвати російський проєкт імперський і український проєкт національний, це справді абсолютно різні проекти, які справді один одному заважають. Справді, коли Путін говорить, що Україна заважає екзистенційно, заважає самому нашому існуванню, то він насправді не бреше. Ми їм справді загрожуємо самому їх існуванню. Тому що ми показуємо, що от можливо абсолютно інша конструкція. Більше того, ще раз повертаючись, хочу нагадати, у них у самих були всі ці якби задатки для того, щоб розвиватися по-іншому. Знову ж таки, приклад Новгородської республіки, він абсолютно інший. Там от пріоритети були приблизно ті ж самі, що як і в Україні. І, власне, Новгород – це територія, країна, держава, яку московське князівство просто повністю знищило в геноцидальний спосіб. Новгородці як етнос були знищені, власне, внаслідок геноциду. Від новгородців до нас дійшли лише від цієї окремої нації, окремого народу, до нас дійшли лише билини, які чомусь зараз викинули з української програми шкільної. Хоча це неправильно, тому що ці билини, вони все-таки мають до нас стосунок, а не до Московії. Ви стояли у витоків Азову, я, власне, хотів би поговорити про ще один цей міф. Скількох нацистів ви бачили в Азові? Нацистів в Азові не було, якщо ми говоримо про прихильників націонал-соціалізму. Я про це, так. Справа в тому, що націонал-соціалізм – це достатньо специфічна ідеологія, яка, як неважко здогадатися з її назви, це є соціалізм, але з німецьким національним забарвленням. Тобто, за великим рахунком, це є ліва ідеологія, яка прибарвлена якимись от національними пріоритетами. Тобто, за великим рахунком, якщо з чимось порівнювати націонал-соціалізм, то його треба порівнювати з націонал-більшовизмом часів Сталіна, де одночасно соціалізм, ідея світової революції, здійснення своєї там соціалістичної лівої місії, але при цьому тост за руський народ. Тобто, старший брат і все інше. Тобто, це, знову ж таки, соціалізм, який має от таке руське національне забарвлення. Та ж саме ситуація з націонал-соціалізмом в Німеччині. Відповідно, якби ця ідеологія, вона достатньо специфічна і вона реально може бути задіяна тільки в самій Німеччині. Тому що ця форма ідеологічна, світоглядна, політична, вона характерна, власне, для Німеччини. Вона не призначена на експорт. Тому зрозуміло, що якби в Азові за визначенням не могло бути людей, які там щирі прибічники саме націонал-соціалізму, і при тому, що вони чітко усвідомлюють насправді, що це націонал-соціалізм. Тому що якби є різні люди, які там надивилися 17 мгновень весни, їм сподобалася естетика Третього рейху, і вони чомусь вважають, що от вони є послідовниками Третього рейху. Ну, якби в субкультурному середовищі можливі такі явища. Але от якби, якщо брати суто ідейні моменти, то я таких людей не зустрічав. Я, в принципі, в українському політичному середовищі, насправді, була така структура, називалася вона УНТП, Українська націонал-трудова партія. Вона потім переродилася в автономний опір, той, що тут у Львові мав осередок. Автономне.
які там проводили різні акції і так далі. От, вони, власне, от нащадки УАТП. То, да, там от засновники цієї структури, вони справді апелювали до досвіду Третього Рейха. Але це була дуже нечисленна, маргінальна структура, і врешті вона якби переродилася, ну, от, в абсолютно таку от ліву структуру, як автономний опір. От, якщо ми говоримо про націоналістичні структури, то в Україні, то це, як правило, структури з правими поглядами, не з лівими. Тобто, наприклад, якщо говорити про Азов, то Азов створювався на базі організації «Патріот України». Так от, «Патріот України» стояв в ідеологічному плані на абсолютно антисоціалістичних засадах. Тобто, ми не сприймаємо соціалізм в жодній формі. Ми, власне, за вільний ринок, розвиток якби економічного підприємництва і тому подібне, максимальне якби усунення держави з регулювання економіки, тобто, ну, якби у нас максимальна самоврядність і тому подібні речі. На держави, ну, державний центр мало бути винесено тільки самі такі стратегічні питання. Uh-huh. Все решта, це мала бути приватна ініціатива і вільний розвиток. Це якби щодо, ясно, що це, ну, це діаметрально протилежно, це те, що пропонує соціалізм у будь-якому варіанті. Чи марксистському, чи не марксистському, там, соціал-революціонери, там, російські, там, чи німецький націонал-соціалізм. Тому це діаметрально протилежні речі. По інших питаннях, якби та ж сама ситуація, ну, і «Патріот України», та й більшість націоналістичних якби рухів в Україні, вони опиралися на історичний досвід українського націоналізму. Ну, хтось комусь ближче було там бандерівський напрям, комусь хмельниківський, комусь там ще якісь інші. Конкретно те, що було в Азові, то ясно, що десь завжди відбувається якесь певне синтезування того досвіду там от історичного українського націоналізму. Ну, ми апелювали більше до такого об'єднавчого досвіду, тобто до ОУН часів Коновальця, а не після Коновальця, угу. До Міхновського, до Донцова, плюс ще якби те, що «Патріот України» це, ну, це якби він утворився в Харкові, і найбільш осередки були схід, південь, центр України. То зрозуміло, ми апелювали до східноукраїнського досвіду. Угу. Тобто нам якби, ну, ближче, грубо кажучи, холодноярці, ніж УПА. Хоча, звичайно, ми якби вшановували і УПА, і ОУН, і все інше, але ми якби більше апелювали от до такого всеукраїнського досвіду, там українська держава гетьмана Скоропадського, холодноярці, повстанський рух там в Україні. Ну і зрозуміло, що Міхновський, Донцов, це якби були от стопи, Юрій Липа. Це от були стовпи. От. За унівського досвіду, в принципі, те, що ми дійсно брали там якби достатньо серйозно, це праці Миколи Сциборського, ну, це ОУН Мельниківське. Uh-huh. До бандерівського досвіду, ну, ОУН бандерівського, революційно, то ми якби, ну, там менше було якби апеляції. Про апеляцію до якихось закордонних досвідів там взагалі не йшлося. Те, що там якби західні журналісти могли там вигадувати, ну, чи в першу чергу російські, могли вигадувати якісь там несенітниці, ну, знаєте, це ще може у 2014 році було серйозно сприймати. Але зараз, коли, вибачте, ну, вони прямим текстом говорять, що якщо ти українською мовою розмовляєш де-небудь там в окупованому Херсоні, то це вже якби підозра, що ти нацист. Ну, ми ж розуміємо, яка там шкала, як все це розставляються акценти. Тому ясно, що для них, ну, люди з націоналістичною свідомістю, свідомістю того, що боротися там за незалежність України зброєю в руках в умовах 14-го року, ну, то ясно, що це фашисти, нацисти, хто завгодно. Там Люцифер, Сатана і Ібліс в одному обличчі. От, ну, зараз я думаю, що, ну, принаймні в межах України щодо цього жодних ілюзій немає. Тому що просто по факту того, що людина є громадянином України, є патріотом своєї держави, це вже є підстава для російських окупантів оголосити таку людину нацистом і прибічником сатани. Азовці, які воюють, які воювали на Азовсталі, стали такими, ну, я б сказав, супергероями навіть, може і так.
Чи багатьох ви знали з тих, які знаєте швидше? Ну, так, да, звичайно, я з деякими знайомий був. Це от, друг Редіс, ну, він тоді не був командиром Азову. Я був в 14-15 році в Азові з Калиною, я, звичайно, знайомий. Вони були від практично самого початку створення Азову. Інші людей знають, деякі з них в полоні. На жаль, зараз. Але ну, від складу 14-15 року, насправді, от в Азові, який захищав Маріуполь, там не дуже багато людей залишилося. Натомість, от в тій структурі, що я зараз, там багато соратників, які в Азові були в 14-15 році. Потім вони, якби, там, в 16-17, коли якби, вже така була стадії війни, ну, фактично позиційно, то вони вже якби відійшли від військових справ, але ясно, що з початком широкомасштабного вторгнення, то всі повернулись. До речі, теж багато хто з-за кордону просто покидав всі справи, поприїжджали. Тут треба розуміти, що насправді в Азові в 14-му році фахових військових ж було не дуже багато. Те, що от, ну, той же Редіс, от він 8 років якби в Азові незмінно, ну, це більш виняткова ситуація, бо насправді в Азові йшли, як правило, люди, ну, цивільні, які просто були патріотами, які, ну, от, в часи військових випробувань, ясно, що вони мали реалізовувати себе в армії. Коли, якби, там ця військова небезпека спадала, то вони, якби, ясно, що там, ну, в 15-му, 16-му році, особливо в 17-му році, багато людей повиходило. Це не тільки Азова стосується, це і інших добровольчих формувань. Але коли, якби, знову прийшла така широкомасштабна війна, то ясно, що ці люди знову повернулися до лав. Я дуже багато інтерв'ю дивився з азовцями, напевно, як і кожен українець зараз. І всюди про Редіса дуже добре відгукуються. Чому так? Я не чув жодного якогось поганого коментаря. Ну, по-справді, він дуже, дуже гарна людина. Скажімо так, дуже позитивна і в, якби, в особистісному плані. І, як виявилось, ще він і професійно дуже, якби, на високому рівні. Тому, якби, да, тут можу тільки підтвердити, що в, от, щодо Редіса, щодо Калини, да, це дуже, дуже правильні хлопці. Сама Росія, так, яка накидує на Азов, що це нацисти. Скільки нацизму в самій Росії? Ні, ну, питання в тому, що ще раз, націонал-соціалізм – це суто німецька форма. Так, але я маю на увазі риси, які перетинають. Але якщо ми говоримо про ідеологію, яка от панує там в Росії, ну, то, що окреслюється такою формою путінізм, то да, це така російська, навіть не лайт-версія, це повноцінна версія, от, тобто це апеляція до якихось там от соціальних забаганок мас, якась така от пропаганда спрямована на те, щоб якби створити таку соціальну ілюзію. Водночас це надзвичайно агресивна політика щодо інших країн. І знову ж таки от відчуття цієї вищості росіян над іншими. Ну, так само, як от було німецьке відчуття, от, плекання цього почуття вищості над іншими народами і сусідами Німеччини, ну, не тільки сусідами. То, да, в цьому плані, ну, сучасна Росія, вона достатньо в цьому схожа. Ну, але з іншого боку, я ще раз хочу повторити, вже сталінський СССР, він дуже багато в чому був схожий на Третій Рейх. І, якби, ну, це ж достатньо відомі речі, що Сталін, ну, справді, він захоплювався і Гітлером, і Третім Райхом, і якісь моменти вони намагалися десь і впроваджувати в цьому. Ну, в Росії зараз з цим, якби, взагалі проблем немає. Тобто вони так творчо поєднують от досвід Радянського Союзу часів Сталіна і, да, от гітлерівських цих всіх напрацювань часів Третього Райху. Тому, да, аналогії тут більш ніж очевидні. Також багато зараз аналогій про те, що Путін дорівнює Гітлер. Що чекає Путіна? Ні, ну, Путін не дорівнює Гітлера. Тут все-таки масштаб зовсім не той. Ну, насправді. Тут, я маю на увазі, що просто дуже часто порівнюють його. Ні, чи в соцмережах. Ну, тут, розумієте, тут
Проблема в тому, що порівнювати треба все-таки об'єктивно. Угу. Коли це просто ну, щось там демонізоване і для того, щоб от, щось там очорнити, треба давайте порівняємо з яким-то там абсолютним злом, як воно от в масовій свідомості. Ну, це такий, до певної міри, пропагандистський прийом. Угу. Путін сам по собі є зле явище, його можна описувати без жодних історичних аналогій для того, щоб зрозуміти, що це ну, достатньо проблемна політична постать, з якою вже якби цивілізовану людству треба якось би покінчити. Що його чекає? Ну, тут різні варіанти, можливо, це знову ж таки залежить значною мірою від того, яку стратегію вибере політичний Захід. Тому що ми ж розуміємо, що до 24 лютого вони проводили зовсім ну, не, політику не спрямовану на те. Я знову ж таки не хотів би там вдаватися в критику наших там західних партнерів, але вибачте, ну будівництво Північного потоку 2 і загравання американської політичної еліти з Путіним, передусім президента Байдена, вони якби зробили, вони підштовхнули Путіна до війни. Вони фактично спровокували його на ту війну. Тому що він просто впевнився, йому, точніше, Захід показав, що Захід буде йти на поступки за будь-яких обставин. Ну, слава Богу, що це виявилося не так. Зараз на Заході відбувається таке серйозне переосмислення, надзвичайно серйозне переосмислення. І який там буде результат, ну тут складно прогнозувати, але еволюція їхніх поглядів, вона дуже така серйозна. І це якраз цивілізаційна перевага Заходу в тому, що Захід адаптується до умов. Вони здатні визнавати помилки, робити висновки і переналаштовуватись, тому що ну, ця заява німецьких лідерів про те, що дав ставка на Північний потік, на оце на дружбу з Росією, це була помилка. І ми маємо зараз зробити висновки і повністю перелаштуватися. Це якби ну, для Росії таке можливо? Ні, очевидно. Там, чи там для комуністичного Китаю? Ні. Але на Заході це абсолютно можливо. Коли перша особа держави виходить і говорить це прямим текстом, що да, ми от тут ми помилилися, ми будемо перебудовувати свою політику. І зараз це весь Захід в цьому. І тому наша просто задача донести Заходу наш меседж, то що треба з Росією чинити отак, а не інакше. Не сподіватися на збереження цієї Росії в такому обсязі, як вона є, провести там чергову таку поверхову демократизацію і сподіватися, що Росія стане притомною. Ні, вона в такому стані не буде притомною. Там потрібні набагато більш глибокі. Ну, зараз всі ці от, якби вчинки Росії, Маріуполь, Буча, ці всі, якби, інші речі зараз, ще, я думаю, ми вжахнемося, коли побачимо, що там відбувалося в Херсоні. Всі ці речі, вони на Заході дуже кардинально змінюють підходи і сприйняття Росії. І врешті, я думаю, вони зроблять, ну, правильні висновки і не будуть заколисувати себе ілюзіями про те, що Росія потребує тільки якихось косметичних змін. Ви вірите, що ми з вами так станемо свідками цього переформатування, подрібнення Росії? Ну, тут треба не вірити, тут треба просто робити. Ну, да, в цьому плані робити, працювати. Ну, я якби там, ну, в силу там своїх занять, я намагаюся про це там писати, говорити, коли є можливість. І, в принципі, ну, насправді в Україні є багато людей, які в цьому напрямку от правильно говорять, правильно оцінюють ситуацію. Єдине, що тут треба дуже активно комунікувати з Заходом. І, бо самотужки Україна – це для нас непідйомна задача. Наша задача – це відбитися. Відбитися, завдати Росії серйозної поразки, виснажити її, але реконструкція Росії це якби ну вже задача ну, колективного Заходу, скажімо так. До речі, про російську якби інтелектуальну еліту, яка мислить імперськими категоріями, раджу почитати таку річ Федора Крашенінникова, називається «Послі Росії».
Це от про деконструкцію Росії, її розвал. Дуже занятна річ. Це відомий російський письменник. І от він написав такий твір, називається «Після Росії». От можу почитати, ознайомитись, як от у деяких представників російської інтелектуальної еліти, яка візія того, як би мала виглядати, чи могла б виглядати от Росія після деконструкції цього от імперської державної надбудови. Гаразд, якою буде Україна, на ваш погляд, після цієї війни, як вона буде змінюватись? Ну, в Україні головна проблема в чому? Над нами тяжіє радянський спадок. Ми від нього позбуваємося, наскільки десь повільніше, десь швидше. Ясно, що події 14-го року, особливо 22-го року, вони дуже пришвидшили всі ці процеси. Але можу сказати, всі наші проблеми, де вони є, де я їх бачу, це, як правило, радянська спадщина, не до кінця викорінена. Чи в деяких моментах вона абсолютно повністю зберігається в окремих там сферах нашого життя. Нам треба будувати якби країну, яка спирається на наш власний досвід державного будівництва і розвитку нашого суспільства, і, зрозуміло, беручи до уваги там досвід європейських країн, тому що, наприклад, успіх Польщі в реформуванні – це є такий здоровий приклад для України, тому що Польща і Україна – дуже подібні між собою нації і держави. І їхній досвід, багато в чому він є абсолютно легко, може бути перенесений на наш ґрунт, адаптований і використаний. Тому що ми подібні і історично, і там за територією, за населенням, ми за всіми якби параметрами, ми дуже подібні держави між собою. Тому такий досвід. Досвід країн Балтії, теж саме, досвід інших там країн Центральної Європи, це все може бути в нагоді для того, щоб будувати оптимальну державну модель. Більше того, можу сказати, суто своє там суб'єктивне спостереження, в нас суспільство багато в чому більше дозріло, більш зріле, ніж державний механізм. У нас совковості в державній структурі, в державному механізмі набагато більше, ніж совковості в суспільстві. Хоча воно і в суспільстві якби є, і всі ці рецидиви ми можемо якби бачити, там все це пріснопам'ятна там корупція і тому подібні речі, якби це ж наслідок якби цих всіх совкових моментів. Але з іншого боку, українці багато хто має там досвід життя в європейських країнах, там спілкування там з іншими людьми з інших країн. І у більшості людей в Україні, я думаю, вже на зараз це очевидно, є візія майбутнього, яка не пов'язана з переробкою того цього радянського досвіду. Тобто зараз ми можемо, є такий етап, що ми можемо справді почати будувати справжню Україну, а не перероблювати у цей пострадянський уламок Радянського Союзу. Тобто для нас ця війна, вона якби з одного боку криза, але як відомо, криза це є якийсь такий полігон для можливості, де ми можемо якби десь багато в чому що почати з нуля. От під час цієї війни змінюється українська армія, змінюється українське суспільство, змінюються от внутрішні зв'язки в українському суспільстві. Ми зовсім по-іншому дивимося на те, як мають функціонувати державні органи і на що вони призначені і так далі. Тому, я думаю, після війни тут політичний процес має відбуватися навколо того, що різні політичні сили, вони мають пропонувати візію майбутнього. Як має виглядати Україна і яким шляхом нам рухатися. Тому що наразі те, що було до цього, в основному політичні процеси в Україні, це було більше про перерозподіл ресурсів, а не про те, як... Про концептуальний шлях мається. Так, про вироблені шляхів розвитку. Абсолютно вірно. На сам кінець хотів би на позитивній темі завершити. Це абсолютно позитивне діло. Мені особисто, це суб'єктивна думка, я не військовий, можливо, я не маю права це говорити. Мені подобається, що в країні є концерти, що в країні виходять якісь альбоми, що видають книжки, що знімають
якісь фільми. Тобто, що культуру нашу, яка вона є, вона формується зараз, її не вбивають. Виходить ваша книжка, розкажіть, про що вона, що за книга? Так, справді в мене кілька днів тому вийшла чергова книжка. Ну, вона не чергова, вона до певної міри особлива, звичайно. Я можу сказати тільки про те, що я теж за те, щоб у нас далі продовжувалося культурне, інтелектуальне, музичне, кінематографічне життя і так далі, тому що це якби дозволяє країні повноцінно функціонувати. Я, звичайно, розумію, що да, зараз країна на військових рейках і все має бути для нашого фронту, для нашої перемоги, але разом з тим, насправді, всі ці сфери цивільного життя, вони є якраз допомогою. Тому що якщо країна не буде працювати, якщо країна не буде творити, то і фронт дуже довго проіснувати не може. Тому що фронт існує за рахунок того, що повноцінно працює ціла країна. Працюють підприємства, працюють культурні заклади, люди можуть нормально відпочивати, і в нас якби немає такої проблеми, що криза з головою і всі там суїцидними настроями. Ми якби нормально функціонуємо і нормально воюємо, і в цьому запорука перемоги. Щодо моєї книги, у мене вийшла книга, присвячена проблемі походження геральдики. Вона називається «Де, коли і чому виникли герби? Вступ до візантійської геральдики 10-12 століття». Ну, як неважко здогадатися з назви, йдеться в ній про візантійську геральдику 10-12 століття. В чому, якби, можна сказати, революційність цієї книги? Всі, якби, глядачі, я думаю, там, чи слухачі наші, я думаю, знають, що таке герб. Всі бачать герб України, герб свого міста, геральдика, герби – це найбільш яскраве європейське візуальне таке явище. Надзвичайно яскраве. Державні символи, символи міст, герби родин і так далі – це от європейська культура. І до недавнього часу в європейській історіографії вже багато-багато років вважається, є так званий науковий консенсус, що герби виникли в Західній Європі, конкретно Франція, Німеччина, в 12 столітті. В силу різних причин така склалася ситуація. В першу чергу тому, що ну, вчені Західної Європи, вони ну, не дуже якби, заглиблювалися в історію Східної Європи. А Східна Європа, нагадаю, що в середньовіччя це був центр цивілізації. Найбільші культурні, мистецькі досягнення, вони належать до сходу нашого континенту. Це передусім Візантійська імперія чи імперія Ромеїв. І, власне, дослідження мої довготривалі, багаторічні, власне, геральдики Східної Європи, бо я, наприклад, досліджую не лише геральдику України, але, наприклад, геральдику Білорусі і Литви, геральдику Молдавії. Ну, найбільша робота в історіографії, присвячена молдавській геральдиці, це мого авторства. Знову ж таки, я досліджую геральдику Закавказя, досліджую геральдику Балкан і так далі. Mm-hmm. І, власне, от в цій книжці я приходжу до висновків, що геральдика, як явище, як таке надзвичайно яскравий культурний феномен, мабуть, найбільш яскравий в усьому середньовіччі, він з'являється не на Заході Європи, він з'являється, власне, у Візантії в 10 столітті. Вже з Візантії, з імперії Ромеїв, ну, чи як воно називалося, насправді, це Римська імперія, Базилеум Романіон, то геральдика поширюється в інші сусідні території. І в першу чергу це Балкани, Закавказя і Київська Русь, ну чи Руська земля. Власне, паралельно з книгою про історію, про геральдику Візантії, це в видавництві Фоліо, має вийти ще інша книга, це присвячена середньовічній геральдиці Русі. Це книжки, які писалися паралельно.
ну, по Граліці Візантії книжка вже вийшла, її можна придбати в видавниці Фоліо, а книжка з історії Русі, сподіваюся, що ну, десь до Нового року має вийти. Так що можна буде із нею ознайомитись, вона значно більша за обсягом, там значно все детальніше, але якби книжка з історії з Геральдики Візантії, вона важлива тим, що власне в ній доводиться те, що Геральдика виникає не на заході Європи, не в 12 столітті, а в 10 столітті в Візантійській імперії. Росіяни вкрали візантійський герб? Справа в тому, що візантійський герб не вкрали, а запозичували, і не тільки росіяни, а надзвичайно велика кількість країн, тому що ті держави, які або мали претензії на візантійський спадок, або мали споріднення з Візантією, вони брали двоголового орла як свій там чи родовий, чи династичний, чи державний герб. І тому двоголових орлів в Європі дуже багато. Ну, наприклад, двоголовим орлом користувалася як своїм власним священна Римська імперія германської нації. Австрійська імперія, Австро-Угорська імперія теж двоголовий орел був. Досі двоголовий орел використовує Сербія, Албанія, Чорногорія. Історично, ну, мабуть, ну, не більшість, але десь половина країн Європи так чи інакше використовували цей імперський знак, тому що двоголовий орел – це такий універсальний знак імперії. І всі держави, які претендували на якісь там от імперську спадщину, імперську традицію чи пов'язання от з Римською, Візантійською імперією, вони всі от використовували двоголового орла. До речі, на теренах Східної Європи двоголового орла, мабуть, вперше почали використовувати всім відомі наші князі чи королі Роман Мстиславич і Данило Романович, які називають іноді Данилом Галицьким. От король Данило, от його гербом був теж двоголовий орел. До московських правителів він потрапив достатньо пізно, це сталося вже в кінці 15 століття, і вони, скоріш за все, наслідували, ну, принаймні так вважають більшість російських, ну, і взагалі от, інших вчених, що воно потрапило не з Візантії, а вони косплеїли Священну Римську імперію. Тому що вони хотіли стати вровень зі Священною Римською імперією, тому почали використовувати імперський знак для того, щоб показати, що вони от рівня цісарям Священної Римської імперії. Це така от історія. Дуже дякую вам за розмову. Дякую. Лех Одноруженко. Закінчили так, книговидавництвом говорили про війну, про візію України, про переформатування Росії. Історик, також зараз військовий. Спасибі вам. Дякую. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Побачимось.